Кривоозерському районному суді розглянули кримінальне провадження відносно голови Кривоозерської райдержадміністрації. У дитячому містечку Каска відсвяткували День захисту дітей. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Кривоозерському районному суді відбулось чергове підготовче судове засідання з розгляду кримінального провадження відносно голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка, а також його підлеглих Валентини Головинської та Ігоря Єфімова, які обвинувачуються в вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – хабарництво. Прокурор Вадим Боровський заявив про низку невідповідностей у матеріалах справи. Відповідно до статті 291 Кримінально-процесуального кодексу України, обвинувальний акт має бути складений і підписаний уповноваженою особою з посиланням на дату та місце його підписання. Написано, що він складений у кабінеті, це стосується місця складення обвинувального акту першого заступника керівника Первомайської місцевої прокуратури. Дата на посилання на дату 02.07.2018 року. Хочу звернути увагу, що рівно з 02.07.2018 року по 27.08.2018 року я перебував у відпустці і вказаний обвинувальний акт фізично не міг бути складений у моєму кабінеті. Також прокурор заявив про відсутність в реєстрі матеріалів досудового розслідування постанови про призначення групи прокурорів від 26 лютого 2018 року і відсутність печатки на обвинувальному акті. З цих підстав прокурор заявив усне клопотання про повернення обвинувального акту на доопрацювання. Обвинувачений Олексій Мірошниченко назвав справу відносно себе та своїх підлеглих провокацією. Я переконаний в тому, що неупереджений і ґрунтовний розгляд цієї судової справи, він це доведе, і в цій ситуації ці люди, які організували цю провокацію, вони самі розуміють, що вони можуть опинитися на лаві підсудних, тому вони просто затягують розгляд цієї справи. Намагаються з боку представників звинувачення і тих правоохоронців, які організували цю провокацію. Тому вони зацікавлені в затягуванні цього розгляду. І в цьому плані, я думаю, що все одно нічого в них не вийде. Повернення обвинувального акту прокурору передбачає не формальну невідповідність такого акту вимогам закону, а наявність у ньому таких недоліків, які перешкоджають суду призначити судовий розгляд. Формально обвинувальний акт, який був наданий прокурором, він відповідає вимогам, які зазначені у статті 291 КПК України. Необґрунтоване повернення обвинувального акту, заявила адвокатка, тягне за собою порушення вимог 6 статті Європейської конвенції з прав людини, згідно з якою кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку. У даній справі, говорить Лариса Петренко, адвокати протягом року намагаються розпочати слухати обвинувальний акт, і весь цей час їх підзахисні перебувають у стані, який не дозволяє захистити свої права. Розгляд справи по суті не розпочато. То, що зараз відбувається, то прокурор підтверджує скоєння працівниками прокуратури кримінального правопорушення, яке передбачено статтею 367 і трактується як службова недбалість. І ми це так не залишимо. Вимоги про вказання в обвинувальному акті кабінету або місця в кабінеті чи в іншому приміщенні, де його складено, Кримінально-процесуальний кодекс не містить, говорить Сергій Безушко. Достатньо того, що документ складено в місті Первомайськ у приміщенні місцевої прокуратури. Нема у КПК, заявляє адвокат, і вимоги про наявність на документі певної печатки. Незрозуміло, чим керується прокурор, обґрунтовуючи свої доводи. Напевно, що прокурор керується Кримінально-процесуальним кодексом міста Первомайська, соавтором якого він, напевне, являється. Але ми цього кодексу не бачили ніхто з нас. Ні сторона захисту, ні суд. Прокурор відповів на звинувачення його як процесуального керівника у недбалості. Я говорю як прокурор, який є дійсно процесуальним керівником, і керівництво передбачає відповідно до Кримінально-процесуального кодексу не керування діями, там є всі самостійними. Прокурор попросив долучити до справи копію наказу про його відпустку, але суддя відмовила. Після перерви суддя оголосила:
Обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер останні цифри 091 від 21 грудня 2017 року, за яким Мірошніченко Олексій Володимирович, Хлинська Валентина Миколаївна, Єфімов Ігор Федорович обвинувачуються у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, повернути прокурору Первомайської місцевої прокуратури. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. У дитячому містечку Казки відбувся концерт, організований обласним благодійним фондом «Доброта та довіра». У програмі 15 номерів від вихованців фонду та один від гуртка болгарської мови. Моя пісня лунає, до вас молитви щораз привернусь, і щиро вам вновь вклоняюсь. О 17-й у дитячому містечку Казка розпочався концерт, організований обласним благодійним фондом «Доброта та довіра». У програмі 15 номерів від вихованців фонду та один від гуртка болгарської мови. Ксенія Бурдейна – одна з виступаючих. Я займаюся болгарською мовою. Ми сьогодні виступаємо зі своєю піснею. Весело, всі святкують цей день. Організаторка концерту Валентина Ткаченко говорить, очікують на свято 500 сімей. З них, по наших підрахунках, 100 сімей сироти на опікунстві, 250-300 родин – це соцслужба, ну і 100-150 в залежності від того, як люди прогулюються в Казці. Це незалежні мешканці Миколаєва, діти нашого міста, наше майбутнє. На відвідувачів концерту чекали конкурси, руханки та подарунки від спонсорів. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 8:00, до зустрічі за півгодини, а я передаю слово у студію «Нового дня» ведучим Артему Авбу та Тетяні Макушевій, тож не примикайтесь.